Пане Володимире, по Бахмутському напрямку, будь ласка, кілька слів нам розкажіть, яка ситуація станом на сьогодні? Що в нас з обороною? Героям слави. Добрий день, студія. Добрий день, телеглядачі. Ну, власне, 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж» продовжує виконувати свої задачі. Міцно тримає оборону. За останні кілька днів почастішали випадки, коли ворог пробує штурмувати, просуватися. Тобто частіше, ніж зазвичай, скажімо так. Після якогось такого відносного затища знову почастішали ці спроби. На яких напрямках? На південній околиці від Бахмута і північній околиці від Бахмута. Ну, зокрема, доволі напружена, ну, в принципі, ситуація навколо Бахмута і в самому місті близька до пекла на землі, але ситуація от на північному фланзі від Бахмута дуже близька до критичної, хоча там наші бійці Збройні сили тримають кожен метр нашої землі, тобто і роблять для окупанта дуже дорогим просування на кожен метр, тому що несуть втрати величезні. Те, що я можу казати по напрямку нашої бригади, декілька днів назад пробували там масований штурм робити одної маленької ділянки, але масований штурм, але знову ж таки були відбиті. Ворог поніс майже 50-80% втрат у своїх штурмових загонах і змушений був відступити. Тобто добру відсіч отримав. І така ситуація, в принципі, в самому місті. Лінія без зіткнення фактично без змін, тому відносно стабілізована лінія. Надійно тримають наші побратими зі Збройних сил України. Не хочу казати бригаду, але знову ж таки це теж дуже такі фахові ідейні бригади. Напрям траси Костянтинівка-Бахмут в районі Іванівського, в районі Ступочки, тощо. Це все надійно тримається, захищено, ворог не перерізав трасу. От детальніше хотів, власне, дізнатись про цю трасу з Бахмута, яка веде на Костянтинівку. Чи є можливість нашим військам зараз там пересуватись, наскільки далеко ворог від цієї траси і взагалі от деталі, те, що вам відомо? Я б не рекомендував пересуватися по цій трасі, адже вона все ж таки лишається під вогневим контролем, хоча саму трасу контролюють українські війська, тобто вона надійно захищена, і більше того, всі спроби ворога тижні три назад просунутися в бік цієї траси зазнали поразки, і більше того, на деяких напрямках ворога навіть відкинули від Іванівського, зокрема. Зараз ворог більше переключився на ділянку траси Слов'янськ-Бахмут. Там насправді дуже-дуже-дуже напружено. Красногора, те, що ми знаємо, це там суцільне пекло, і тому треба максимальна підтримка нашим побратимам, які там стоять із Збройних сил України. А Іванівське, від якого відкинули ворога, це, якщо я не помиляюсь, воно безпосередньо прямо десь на цій трасі знаходиться, так? Від Бахмута. На південному заході, на півдні від самого міста. Ну, як відкинуло? На деяких позиціях відкинули ворога від цього населеного пункту. Тому, знову ж таки кажу, сама лінія боєзіткнення без критичних змін. Більше того, всі підрозділи, які стоять, там, де можуть, намагаються контратакувати, намагаються знаходити цілі, як мінімум уражати, знищувати, до повного знищення всіх опорних пунктів ворога. Там, де можуть, там контрнаступають і беруть в полон, тому там, скажімо так, Збройні сили б'ються як леви і роблять все можливе. А хто в полон зараз найбільше трапляється? Якщо раніше говорилося більше про вагнерівців, потім говорилося про певних спеців, яких теж вже невідома їх доля. Чи є зараз знову мобілізовані? Кого ви найбільше зустрічаєте? Те, що ми можемо говорити на напрямку, де стоїть 4-та бригада Національної гвардії «Рубіж», це спочатку були вагнера, десь з початку листопада і до кінця, до середини січня. Зараз так само вони продовжують використовувати вагнерів, але в меншій кількості, тому що їх майже не лишили. Єдине, що залишки вагнерів ніхто не збирається відпускати на волю, їх просто збираються далі утилізувати, як то кажуть, повністю утилізувати. Зараз на певний час на нашому напрямку перебувала російська десантура. Це бригади, які відновлені після поразки під Херсоном, під Харковом, розбиті, їх відновили новим мобілізованими, їх навчили марширувати, навчили уставу і по їхнім дії дали якусь техніку зі складів глибокого зберігання, яка понесла відповідно втрати. І, наскільки я знаю, тижні 2-3 назад їх відвели десь на лінію 50 кілометрів від фронту на перезлагодження, на відновлення. І завели якихось регулярів, звичайні регулярні якісь війська, теж так само на швидкоруч відновлені. Ті війська, які хотіли використовувати, в принципі, у цьому весняному наступі. Тобто зараз ворог сам себе загнав в певну ловушку, тому що Вагнер не виконав задачу, не взяв місто, до Нового року зганьбили на весь світ, і тепер Мінбивство Росії змушено оці резерви, оці авангарди, оці регулярні сили, які вони хотіли зробити, оцей 300-500 тисячний наступ по всій лінії фронту України, зараз вони змушені спалювати на ділянці від Кремінної, закінчуючи Вугледаром. Ми бачимо, як розгромили 155-ту бригаду морської піхоти, і під Бахмутом зараз продовжують громити регулярні війська, які хотіли використати для цього наступу. Тому, в принципі, і вони не можуть підступити, тому що якщо вони зараз зменшать тиск на Бахмут, це буде, чергова ганьба, чергова поразка ворога. Тому, в принципі, вони зараз спалюють і ті, хто зараз тримають Бахмут, ті збройні сили, ті бригади і Національна гвардія, які тримають зараз місто і околиці міста, це є ті герої, які, в принципі, знищують і борються з цією загрозою весняного широкомасштабного наступу окупантам.